Добрий вечір. Навколо України формується потужне коло союзників і партнерів. Щодня ми чуємо про нову допомогу у війні із Росією від західних європейських партнерів, про практичні кроки. Кожного дня ми розповідаємо тут у проєкті «Євротиждень» – дайджест щоденної європейської підтримки. Відбудувати Україну разом. Цього тижня Європейська комісія запропонувала створити новий спеціальний механізм відновлення України після війни. Чіткий і детальний план дій, який би врахував всі наші потреби. Частиною цього плану має стати створення спеціальної платформи реконструкції, майданчика, який об'єднає фінансові зусилля країн-членів ЄС, інших міжнародних донорів, фінансових міжнародних організацій, однодумців. Очолити цю платформу має Україна спільно з Єврокомісією, яка цього тижня вже запропонувала Україні макрофінансову підтримку до 9 мільярдів євро у 2022 році. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Ми стоятимемо поруч з Україною протягом усієї війни та відбудови. І наразі пропонуємо доповнити нашу короткотермінову підтримку новою винятково макрофінансовою допомогою у розмірі 9 мільярдів євро у 2022 році. Ці інвестиції допоможуть Україні стати сильнішою та більш стійкою після руйнувань, спричинених путінською армією. Про інші ініціативи і кроки з допомоги України далі у нашому Єврокалендарі. Понеділок, 16 травня. Європейська комісія відкрила телефон довіри для українських біженців. Вимушені переселенці, які наразі шукають прихистку у країнах ЄС, тепер можуть дзвонити на гарячу лінію за номером 0800 678 910 11. Відповіді на усі побутові питання, інформацію щодо умов в'їзду у ЄС, доступу до освіти, роботи, медицини можна отримати українською чи російською мовами. Вівторок, 17 травня. Міністри оборони ЄС та заступник генсеку НАТО Мірча Джоане зустрілися з очільником оборонного відомства України. Олексій Резніков розповів про ситуацію на полях боїв з Росією та нагальні потреби ЗСУ. Високий представник ЄС Жозеп Борель у свою чергу оголосив, що додатковий транш у 500 мільйонів євро збільшить загальну військову підтримку України Євросоюзом до 2 мільярдів євро. Підтримка надзвичайно важлива, тому що війна знаходиться на переломному етапі. Ми не можемо допустити, щоб Україна залишилась без озброєння. І не допустимо цього. Середа, 18 травня. В Україні відновила свою роботу консультативна місія ЄС, тимчасово евакуйована після повномасштабного вторгнення. Наразі в Київ повернулася перша команда експертів. Далі до неї приєднаються радники з кримінального розслідування, які тісно співпрацюватимуть з Генеральною прокуратурою України. Місія надаватиме консультації щодо розслідування та судового покарання військових злочинів, скоєних російськими загарбниками. Ми залучаємо до роботи фахових прокурорів, які вже мають досвід роботи з воєнними злочинами в інших міжнародних конфліктах. Вони працюватимуть в Україні разом з прокуратурами, щоб бути поруч і підтримувати у цій важкій війні. Станом на зараз уже ідентифіковано понад 11 тисяч воєнних злочинів. Це надзвичайно велика кількість. І я думаю, що ми дізнаємося ще більше, коли інші території будуть звільнені. Четвер, 19 травня. Європейський парламент підтримав скасування на один рік всіх мит ЄС на український експорт. 515 євродепутатів проголосували за такий крок, аби допомогти економіці України вистояти. Наша підтримка не закінчується на полі бою. Вона включає забезпечення стійкості і економічної конкурентоспроможності України, наголосила постійна доповідач Європарламенту з питань України Сандра Кавнієте. П'ятниця, 20 травня. 600 мільйонів євро фінансової допомоги виділила Україні Європейська комісія від імені ЄС. Гроші вже зайшли двома траншами і покриють гостру нестачу державного фінансування, що виникло в Україні через війну. Кошти надані в якості кредитів на спеціальних вигідних умовах і дозволяють українській владі забезпечувати ключові щоденні потреби українців і безперервну роботу державного організму. 600 мільйонів євро – це друга половина
екстреної фінансової допомоги, яку Євросоюз передав Україні, аби наш державний механізм не захлинувся через війну, аби продовжували виконуватись життєво необхідні функції, виплачувались пенсії, забезпечувались лікарні, зарплати освітянам, військовим. Загалом від початку російського вторгнення ЄС вже передав Україні понад 4 мільярди євро допомоги для вирішення державних, економічних, соціальних, гуманітарних проблем. І, як ми вже говорили на початку, планує передати ще до 9 мільярдів євро макрофінансової допомоги на відновлення країни після війни. Як сказав Паоло Джентілоні, комісар ЄС з економіки, ми солідарні з Україною сьогодні і будемо солідарні завтра. ЄС передає нам велетенські кошти. Як же вони міняють життя звичайних українців, нас з вами? Як до українців дістається гуманітарна допомога ЄС через численні програми і фонди? Сьогодні наш репортаж із Закарпаття. Наш Олексій Кобзар побував у центрах для вимушених переселенців. Їх понад 8 мільйонів. Нікому не желаємо, щоб вони пережили те, що ми пережили. Як на Закарпатті облаштовують центри для внутрішніх переселенців. Постійно підтримувати, приводити у належний стан. Та яку гуманітарну допомогу їм надають? Гігієнічні набори, наприклад, зубну пасту, щітки. І як допомагають не опинитись поміж жертв торгівлі людьми? Їх залякують, їм погрожують. Поради від фахівців для тих, хто шукає притулку. Той ранок у рідному Чугуєві Інна запам'ятає назавжди. Я проснулась в 4:30, і я услышала бах-бах. Я мужу говорю, сонце, там что-то бахкає. Він сразу пішов в окно, посмотрел і сказав, началась війна. Війна змусила їх збиратись в дорогу. Чоловік пішов боронити країну на фронт, а вона з двома дітьми та свекрухою рушила шукати порятунку від ворожих бомб. Аж за 1346 кілометрів. Саме стільки від Чугуєва до Ужгорода. Ми стоїмо і ми дрожимо, тому що кафе дрожить під нашими ногами. І от це було саме, ну, страшне. Центр для переселенців розмістився в одній з ужгородських шкіл. Біженців з усіх куточків України тут зустрічають волонтери і забезпечують найнеобхіднішим. Люди бігли і забирали з собою тільки те, що можна було в одній сумці унести. Віщей практично нічого не було. У нас було тільки два рюкзака. Один рюкзак дитячих, а другий... Там документи, самое главное. У меня были кроссовки очень старые и уже порватые. Я попросила волонтеров, когда мы сюда приехали. Список мы написали, что нам надо. Ужгородці Костянтин і Степан волонтерять від початку війни. Ось завантажують речі першої необхідності. Гігієнічні набори та ковдри, подушки, постільну білизну. Коли таке от в нашій державі коїться, хочеться допомагати і допомагати. Щодня хлопці приїжджають на цей склад у передмісті. Це один з логістичних центрів міжнародної організації з міграції, скорочено МОМ. Зібрати тонни речей, які наразі так необхідні тисячам українців, їй вдалося за фінансової підтримки ЄС. За рахунок коштів багатьох донорів, це і Європейський Союз, це й окремі країни Європейського Союзу, насамперед в нашому випадку йдеться про Німеччину, 10 мільйонів євро. Перший етап – дати вимушеним переселенцям на необхідніше – дах над головою. Далі етап наступний – зробити цей дах хоч трохи комфортнішим. Зараз вже легше, тому що вже є певний побут, який ми вже організували, і тепер вже треба тільки доповнювати це все для того, щоб людям жилося тут більш-менш комфортно. Якщо можна сказати комфорт життя в спортивній залі школи. Про окреме житло для кожного в умовах війни не йдеться. Проте організувати трохи особистого простору можна, вважають умом. Аби створити для людей мінімальне відчуття приватності, в центрі обладнали перегородки і шафки. Ми встановили такі шафки, щоб переміщені особи могли розмістити свої цінні речі. А ось так, просто на фортепіано розміщує свої особисті речі пані Люба зі Слов'янська. Її разом з онучками поселили в іншому центрі для біженців Ужгорода, яким теж опікується міжнародна організація з міграції. Стараються, щоб ми почували себе більш-менш як би в домашніх умовах.
Під центр переобладнали місцевий палац дитячої та юнацької творчості і розпочали позаплановий ремонт. Зараз існуюча система туалетів та система душових не витримує таких навантажень. І вони не розраховані на це навантаження, і тому їх потрібно постійно підтримувати, приводити у належний стан. Лише в Ужгороді капітальних ремонтів потребують 30 подібних центрів. По області ця цифра і взагалі зашкалює. Такої величезної кількості переселенців у Закарпатті не було ніколи. Відтак, щоб підтримати людей, які втратили житло у Чугуєві, Чернігові чи то інших українських містах, сюди також відправляють гуманітарну допомогу. До пакетів входить найнеобхідніше. Дивіться, тут полотенце, одеяло, подушка і постільне. Та ця допомога – лише один з напрямків діяльності міжнародної організації з міграції, яка працює в Україні вже понад 20 років. Серед інших важливих задач – протидія торгівлі людьми, аби біженці не опинялись у рабстві. Сьогодні ніхто не може відчувати себе абсолютно в безпеці від ризиків торгівлі людьми. Була ситуація, коли жінка шукала помешкання в Європі, переписувалася певний час із паном за це безкоштовне проживання. Він хоче, щоб вона надавала йому сексуальні послуги. На жаль, кричущі випадки, коли хтось намагається скористатись з біди інших, інколи трапляються і в Україні. В сучасному розумінні торгівля людьми передбачає, що людей заманюють, тобто вербують, іншими словами, далеко не завжди, як у нас багато хто звик думати, їх викрадають прямо десь на вулиці. Рекрутерами можуть бути навіть знайомі. Тому кожен з переселенців має знати, якщо тут або за кордоном власник квартири або фірми просить віддати паспорт, це перший тривожний дзвіночок. Для допомоги МОМ має безкоштовну гарячу лінію. За 20 років співпраці з Україною організація надала допомогу понад 19 тисячам українців, що постраждали від сучасного рабства. А війна, на жаль, тільки поглиблює цю проблему. Ми знаємо з нашого міжнародного досвіду, що під час будь-яких конфліктів, під час будь-яких воєн такий сплеск стається. Але хто поінформований, той озброєний. І головне, що українців по усіх країнах ЄС не лишають на самоті з проблемами. Зараз Україні допомагають цілим світом. Неоцінену підтримку ми отримуємо від країн Європейського Союзу. Тільки так, тільки разом переможемо. Олексій Кобзар, Євротиждень, телеканал ІТВ, єдині новини. Це був проект «Євротиждень» – дайджест щоденної європейської підтримки. Телеканал ІТВ робить його спільно із комунікаційним проектом «You Neighbors East», аби українці відчували надійне плече друзів з ЄС. З вами була Оксана Соколова. Зустрінемось за тиждень.